Тривожною видалася минула доба і для Очакова. Ворог завдавав по громаді артилерійських ударів, через що сталася пожежа гаража та господарчих будівель на території приватних домоволодінь. Чергові відділення 22-ї пожежно-рятувальної частини якраз працювали на викликах, коли окупанти знову вдарили по місту градами. Один боєприпас влучив у балкон однокімнатної квартири на 5-му поверсі, там зайнялася пожежа. Вогнеборці діставалися нагору завдяки автодрабині, пожежу ліквідували. На щастя, вдома господарів не було та в оселі ніхто не постраждав. Але контузію та вибухову травму отримав чоловік, який намагався сховатися від обстрілу і не встиг добігти до будівлі навпроти, повідомило Головне управління ДСНС у Миколаївській області.